находимся на вулиці Хрещатик. Заїжджають машини, які були в зоні АТО. Це волонтерські машини. От в даному броньовику я також їздив по Луганщині, Донеччині. Поліція перевіряє з собаками дані автомобілі. От. Зеркалами хлопці ветерани, а то собаки топчуть форму. Перевірили деякі автомобілі. Собаки також поліцейські, написано поліція. Переглянули автомобілі. Наскільки я знаю, планується марш нескорених. Люди збираються біля пам'ятника, там, де колись стояв Ленін. Вибухотехнічна служба. Оглядують автомобіль. Бачите, автомобіль, який їздить в зону АТО з вибитими стіклами. Автомобілі. Показую, що біля колишнього пам'ятника Леніна збираються люди, готується марш нескорених. Людей досить багато.
активізувалась Національна гвардія. Присутні парамедики. Ось розпочала ходу колона. Людей. На людей досить багато формується. Я бачу, розгортує прапор батальйон Донбас. Thank you.
Слава Україні! Героям слава! Ну, куди ти з ним попіляв? Все ж таки велика колона, людей досить багато, це ветерани АТО, це добровольці, волонтери. Фотографуються. Ага, вот так вот. Здорово, дружок. Увидимся, сейчас мне это отдали. Люди фотографуються.